На території Маневицького району проходять планові заняття з організаційним ядром загону оборони на добровільній безоплатній основі. Значить, ці заняття проходять протягом 3 діб. Значить, на цих заняттях військовозобов'язані проходять підготовку з тактичної підготовки, спеціальної інженерно-саперної підготовки, безпосередньо проходять практичні навички розвідувально-пошукових дій за сприяння громадської організації «БУХ», з якою заключено угоду про співпрацю. Хочемо, щоб ці підрозділи формувалися на території областей і були готові в певний момент зібратися і організувати виконання визначених їм завдань. База першого. Раз. Приближается противник, шевеление исключили, почесаться в носу, забыли про это. Муравей заползет, значит так, такая его судьба, не выгонять вообще, не шевелиться. Поступило бойове завдання зробити засідку на бойову групу, яка буде йти з розвідкою. Мета бойової групи не знаю, це особовий склад, який буде рухатись пішком без автотранспортних засобів. Кількісний склад достеменно невідомо, але ми повинні забезпечити її знищення. То, что вы не подведете, это уже показала практика. То, что вы много, на многое способны, вы сами это знаете. И с нашей помощью мы надеемся, что нам удастся сделать все то, от чего от нас ждет страна. Слава Украине! Героям слава! Хотели вам залишити на память такі, знаете, с 14 року я роздав таких молитовників біля 12 тисяч. Я думаю, багато кому вони помогли, і хотів би вам ще подарити.